Компанія «Інфоксводоканал» продовжує заходи з модернізації своїх систем та мереж. Наразі вкотре повністю оновили хіміко-бактеріологічну лабораторію на станції «Дністер» у Біляєвці. Тут проводять дослідження якості та безпечності питної води для одеситів та мешканців області. Загалом в лабораторії перевіряють більше 60 різноманітних показників. Один з них – це жорсткість води, тобто кількість в ній важких металів. Титрованный трилоном В переход цвета из малинового получается в черничный цвет. Черничный цвет означает наличие жесткости в воде. То есть количество трилона, которое пошло на титрование данной пробы, и определяет жесткость воды. И переход получается внутренний. Вот. Співробітники хіміко-бактеріологічної лабораторії станції «Дністер» філії «Інфоксводоканал» розповідають, установа працює цілодобово, без свят та вихідних. Це необхідно, щоб повністю контролювати стан та безпечність питної води. Є періодичність аналізів, яка підрозуміває, наприклад, якщо повний контроль, то це ежемесячно виконується. Є контроль сокращений, який виконується 2-3 рази в неділю, 3 рази в сутки, ежедневно. Тобто різні показатели, різна частота определення. Перевіряють воду як до очистки, так і після. В рамках реконструкції лабораторії сюди закупили коштовний пристрій хроматограф. Завдяки ньому можна визначити кількість органічних сполук як в річковій, так і в питній воді. Завдяки цьому сучасному обладнанню відповідного японського виробника значно підвищилась точність перевірки якості очищення питної води. В даний момент от нам приобрели дорогостоящий прибор хроматограф, на котором определяется хлорорганические соединения в питьевой воде. То есть мы обязаны контролировать уже в исходящей воде хлорорганические соединения. Этот прибор у нас установлен, инсталлирован и готов к работе. Це вже другий такий прилад в «Інфоксводоканалі». Перший працює в центральній хімбак-лабораторії. Більш того, щоб правильно налаштувати роботу пристрою, під нього облаштували окреме приміщення. Також в рамках реконструкції лабораторії тут відремонтували робочі кімнати, закупили техніку та меблі. Загалом роботи тривали майже півроку. В рамках інвестиційної програми на 2020 год было выполнено мероприятие реконструкция бактериологического отдела химико-бактериологической лаборатории на станции Днестр. В рамках выполнения реконструкции было приобретено и вытяжные шкафы, и холодильники для хранения сред, реагентов, и новая мебель. Співробітники компанії «Інфоксводоканал» зазначають, хімбак-лабораторія станції Дністер – єдина свого роду в Одеській області. Підприємство постійно інвестує в коштовне обладнання, щоб мати сучасні лабораторії, а сама очистка води відповідала усім показникам. Слід відзначити, що «Інфоксводоканал» одним із перших в Україні перевів всі одеські насосні станції з хлору на безпечний гіпохлорид натрія. Крім цього, встановлено австрійське та німецьке обладнання для знезараження води. А експерти міжнародної програми «Такіс» визнали роботу «Інфоксводоканалу» по очищенню води абсолютно безпечною.